Люди, подивіться, що твориться. Боже мій. Трава біля стоянки горить. Це ж. Просто. Дивіться, що твориться. Подивіться. Ви маєте розум, люди. Ви палите траву, чуже майно горить. Звірі. Просто вже. Та я ж кажу, що вже та й горить, полегки лиш контролюйте, бо мені сюди не дійшло ти що. Народ, подивіться, що твориться. Де? Та там, де сьогодні. Ні, ну та хлопці мають воду, це якщо хочуть.